Тоді почнемо з музики, бо спочатку був звук. Все ще обираю свій відсрочений літак, у кому був упевнений, не став би більше так. Гортаю старі спогади, збираються слова, що комом горлі зібрані, згори моя душа. Пам'ятаєш, як було, ми рахували дні, нескінченних викликів, забутих номерів. Ти більше не торкнешся всіх отих моїх частин, я більше не пробачу, я залишуся один. Мокрими очима мене не зупинити, тебе не відпустити, бо всередині є квіти. Лихо моїм нервам, лихо твоїм крилам, хтось тремтить під полю, для когось більш немає неба. Зрештою все добре, маєш свої шрами, маєш свою долю, допоки світло сяє, губами вже цілуєш когось, хто наче янгол, вже не від тебе хмари і гору підіймає, а я на тому ж місці стою і не погибну. І озирнутись, і побачить небо чисте, в темряві похмурі, я бачу лише спогад. Пробач мене за щирість, і я тебе пробачу. Мокрими очима мене не зупинити, тебе не відпустити, бо всередині є квіти. Лихо моїм нервам, лихо твоїм крилам, хтось тремтить від болю, для когось більш немає неба. Мокрими очима мене не зупинити, тебе не відпустити, бо всередині є квіти. Лихо моїм нервам, лихо твоїм крилам, хтось тремтить від болю, для когось більш немає неба. Твоїм крилам хтось тремтить від болю, якогось більш немає неба. Дякую. Ми творча спілка «Філет». Ми пов'язані всі любов'ю до цього світу, любов'ю до музики, любов'ю до звуку, любов'ю до арту і до проявлення себе, своєї душі через рух, через мистецтво, через подих, повітря. І все це береже зараз нас під час війни, все береже наші душі, береже наш внутрішній спокій, якого так мало і так не вистачає. І саме цими всіма відчуттями ми і намагаємось через мистецтво, через чесний, відкритий арт передати спокій вам. Тому дякую, що ви сьогодні з нами.
Руками закрий мені очі у сутінках теплої ночі. У римах увитих, мов стеля, захищай мене, я знов пустелю. Розсипаюсь в безкрайньому морі, де раніше стихія не спала. Вона впевнено човен тримала, поки не втратив і ти заблукала. Заблукала. Так сильно стискає, нам обом кисню не вистачає, нам обом відірватись не дали, нас обох глибина поглинає. Обіцяєш знайти мене знову, обіцяєш тримати щосили, коли з часом сліди всі накрило, загубили всередині світло. Заблукала, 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 заблукала. Музика, вона сильно пов'язана з рухливістю. На кожен такт, на кожен ритм ми реагуємо. Реагуємо наше тіло, реагує наше серцебиття. Це теж є ритм, це теж є форма. Тому у суті нашого проєкту є найважливіша і окрема взагалі частина – це танцювальний перформанс через мистецтво саме пластики, руху, хореографії. І цією стороною ми завдячуємо пані Надін, наш хореограф. Сьогодні з нами Володимир. І пані Олена. Звільни себе.
збивалося дихання. Ти остаточно рішуче лунаєш життям. Якби не стискало всі рухи твої, ти наповнена вірою в краще буття крихка. Доля того, хто очікує, це знаєш лиш прості слова. Стань для мене променем, зми собою вічний звільни себе. Я відчуваю, скільки болю в тобі є. Звільни себе. Я відчуваю, скільки світла в тобі є. Якби всім навчитися вірити, тримати сльозами то, що нема. Якби крила свої не втратити, і летіти за вітром, не знати, що є журба. Доля того, хто очікує, це знову лиш прості слова. Стань для мене променем, візьми з собою вічність, звільни себе. Я відчуваю, скільки болю в тобі. Я відчуваю, скільки світла в тобі є. Напевно, дівчата не знають. А наступна пісня в нас буде «Останні мрії». Вона, як називається, так і працює. Це «Останні мрії» були написані, я думаю, що початок війни, весна, літо, коли, типу, не знаєш про завтрашній день, коли не знаєш, про що мріяти, не знаєш, що будувати, не знаєш, про що саме ти, тому що твоє життя змінюється. І невід'ємною частиною стає страх, страх за сім'ю, за рідних, за друзів, за себе, за роботу, за душу. І «Останні мрії» — це як кліч до свого внутрішнього, до свого того, що сидить в тобі самого малку, або що ти знайшов не так давно, це не важливо. Це просто розмова з самим собою і відчуття тієї одної мрії жити, творити, любити. Нехай це буде все одна вона, але це просто те, що дає тобі сили далі продовжувати боротьбу свою внутрішню, зовнішню. І тому була і написана «Останні мрії». Це я вам розповідаю. Можемо. Thank you.
тут зі мною. Хоча б хвилину, хоча б секунду, це надважливо, це надважливо. Заплющуй очі, ковтай повітря, можливо, більше ти не зустрінеш моєї тіні. Тихо на вухо скажи, що всесвіт слідкує за нами, і що будем разом, скажи, так швидше загояться рани. Я буду з тобою після темряви світлом, як за хмарами злива, як за чистим повітрям. Я буду з тобою до останньої краплі, до останньої думки, до останньої мрії. Хтось лиш знав, що самотність – то найбільший страх. Ми вбиваємо сутність душі, розриваючи навпіл її. Якби хтось лиш знав, скільки часу залишиться нам, загартовані тим мінливим життям, не приймаємо все до кінця. Тихо на вухо скажи, що всесвіт свідкує за нами, і що будем разом, скажи, так швидше загояться рани. Я буду з тобою після темряви світлом, як за хмарами злива, як за чистим повітрям. Я буду з тобою до останньої краплі, до останньої думки, до останньої мрії. Після темряви світлом, як за хмарами злива, як за чистим повітрям. Я буду з тобою до останньої краплі, до останньої думки, до останньої мрії. Привіт. Нам потрібен час, да, підготуватися до наступної пісні. А я буду говорити, поки всі готуються, добре. Насправді, що мене дивує, що в нас завжди є якийсь план.
після того, що ми собі влаштовуємо якісь експерименти незалежні в якомусь довільному, цікавому просторі, з нашими перформансами, концертами, звуками і танцями. Мені подобається, що завжди є якась ідея, яка приходить одразу після. Сьогодні таких ідей дві, за що я супер вдячний взагалі і долі. І вони всі пов'язані, в першу чергу, з любов'ю до музики, до творчості. Давайте так, одразу скажу. Перша моя ініціатива тих людей, які зараз до нас доєднались, деяких я знаю супер давно, деякими я захоплювався через те, що ми зустрічались на якихось різних проєктах. Вимкнув телефон. Деякі абсолютно нові. Почну з нових. Прекрасна, чарівна Ізабелла до нас доєдналася. Пан, захоплююсь його тембром і взагалі його... Блін, тим, що він зараз займається. Вчора ти мене вибив, чесно, із колії. Він займається... Вова, скажи сам. Я... Психолог, працюю з уцілілими внаслідок сексуалізованого насильства. І має неймовірний чуттєвий і тембр, і голос, і талант. Дякую тобі, що ти доєднався до нас. Пані Даша. Це взагалі моя мрія, якщо чесно. Я пам'ятаю, що ми з тобою ж познайомились на Євробаченні ще. І я завжди мрію, і ти завжди разом з нами звучиш, і сьогодні моя мікромрія збувається, що ти з нами, і ми можемо з тобою робити наш улюблений циганський арт. Дуже люблю і поважаю. Ну і а повз тебе не може пройти тема твого брата. Звукорежисер наш Філето, Паша Мінєєв, також брат Даші, йому аплодисменти. Я чомусь забуваю завжди тебе представити, але це не значить, що я тебе не люблю. Я тебе люблю завжди. Дякую, що ти з нами. Це перша новина. Друга новина. Я не знаю, чи можу я про це говорити. Не буду казати. Зараз до нас доєднається Роксолана, українська співачка. Для мене... Будь ласка. Для мене вона є і творчим відкриттям, і музичним відкриттям, і людиною, яка в першу чергу дивує своєю щирістю, добротою, вічливістю. І коли вона свариться, вона дуже голосно говорить. Пані Роксолана. Ми вже колись експериментували на минулому концерті разом з нею. Нічого, що я ж так багато говорю. Я вже скоренько виріжте. Ми експериментували на минулому концерті. Ми подумали, що в нас є одна пісня. Вона сьогодні не прозвучить, неважливо. І сама пані Роксолана розповіла про таку ідею, коли ми вже там презентували там треки і так далі, що давай, типу, наша нам одна пісня, давай запишемо з тобою альбом. І зробимо це як фіт-альбом Філета і Роксолани. Що нам Монатік сказав? Роксофіл, Філарокс. Да, чудовий. От. Тому і зараз, напевно, прозвучить пісня Роксолани. Можете так говорити? Ну, твоя, напевно. Ну, вже не моя. І, да, ну, така, наша, да. Да, вкрали. І в цілому вона є однією з, напевно, найулюбленіших. Вони всі класні, зараз... Вони всі вже на стадії там останньої підготовки. І зараз для вас прозвучить така наша прем'єра. Твоя улюблена сьогодні? Моя здебільшого так. І здебільшого через вчорашню репетицію. Завдяки вам вона ще сильніше посилилась в своїх сенсах, в любові і в творчості. Ну, давайте. Амінь. Амінь. Thank you.
І від дотиків п'яніє навіть вітер. Він все знає, ж літав десь поміж нами. Він все бачить, знає всі наші секрети. І він збереже назавжди їх навіки. Спалахом іскрою, теплим ніжним світлом. Може, ми були як мить. Теплим ніжним світлом. Але для мене мить була ця цілим світом. Правда гірка, мені тебе бракує. Що ж так не вистачає, я всюди шукаю. Хоча би знак, правда гірка, мені тебе бракує. Що ж так не вистачає, я всюди шукаю. Хоча би знак, ясний колір розмалюєш мої стіни, що тоскніли. І на гребні хвиль зростем несамовито. Нас підніме шторм у самі небеса. Спалахом іскрою, теплим ніжним світлом. Може, ми були як мить. Теплим ніжним світлом. Але для мене мить була ця цілим світом. Правда гірка, мені тебе бракує. Що ж так не вистачає, я всюди шукаю. Хоча би знак, правда гірка, мені тебе бракує. Що ж так не вистачає, я всюди шукаю. Хоча би знак. Хоча би знав, правда гірка, мені тебе бракує. Що ж так не вистачає, я всюди шукаю. Хоча би знав. І від дотиків п'яніє навіть вітер. Він все знає, він ж літав десь поміж нами. Він все бачить, знає всі наші секрети. І він збереже назавжди їх навіки. Можна я щось скажу? Будь ласка. Ні? Виріжете. Я хочу подякувати вам, шановна творча спілка «Філет», за те, що ви даєте можливість відчувати, творити і не думати про якісь формати, про якісь стандарти. І мені здається, в цьому проявляється творчість така, як вона є. Я хочу подякувати тобі, що ти погодився на ці 4 пісні. Боже, мені здається, що коли вийде альбом, ми, мабуть, взагалі перестанемо спілкуватися. Але воно того варте. Добре. І я хочу побажати вам всім, щоб, не знаю, чи нам колись вдасться, але жити так, щоб нам нічого не бракувало. Щоб ми відчували, наче нам нічого не бракує. Дякую вам. Дякуємо. Зараз прозвучить наша остання пісня на сьогодні. Thank you.
розбиті на мільйони частин, задля того, щоб зібрати все в один. Наші мрії та радісні дні, і забути, що підемо одні. Ми збираємо все до дрібниць, кожну посмішку та світлу мить. Подолавши з дитинства страхи, усвідомили, що залишим по собі ми тут, чи лунатиме радісний звук. Ти намагайся знайти себе там, де любов. Що залишим по собі ми тут, чи лунатиме радісний звук. Ти намагайся знайти себе там, де любов. Кожен має силу у грудях своїх, кожен шлях долає за себе і за близьких. Скільки добрих справ він зробить в цьому житті, він буде цілісний, а не розбитий на шматки. Переглянувши всі спогади вщент, сліз сховавши, наче зайвий інструмент. Без сумління, без зайвих потреб, усвідомили, що залишим по собі ми тут, чи лунатиме радісний звук. Ти намагайся знайти себе там, де любов. Що залишим по собі ми тут, чи лунатиме радісний звук. Ти намагайся знайти себе там, де любов. Що залишим по собі ми тут, чи лунатиме радісний звук. Ти намагайся знайти себе там, де любов. Що залишим по собі тут, чи лунатиме радісний звук. Ти намагайся знайти себе там, де любов. Дякую. Це була творча спілка «Філіт». Всім дякую за увагу.